Лише на ці новорічні свята магія оживає у бухті пригод. Made in Odessa і Greta Art Studio представляють нову інтерактивну виставу для всієї родини «Новорічна місія мегащенят рятівників». 3 січня, 11.00. Одеська обласна філармонія. На вас чекає захоплююча подорож до світу мегащенят рятівників разом із Чейзом, Скай, Маршалом, Рубі, Рокі, Ліберті та Райдером. А також захоплюючий сюжет, мега-костюми, інтерактивні розваги, танці, море позитивних емоцій та безкоштовне фото з героями. Поспішайте замовити квитки на сайті concert.ua та contramarca.ua.